Шановні колеги, вітаю всіх. Спасибі, що зібралися. Другий день конференції традиційно менш насичений, ніж перший, але від цього не менш цікавими є доповіді. З приємністю послухала доповідь попереднього нашого спікера, колеги із Туреччини. Дивіться, я пропоную не зовсім доповідь, але дуже коротко разом з вами подумати, помислити про той стан, в якому ми є сьогодні зараз, і що нас спонукає знову говорити про наукометрію. Коли починалася вся історія з електронними ресурсами, ще в 90-х роках, коли починалася історія з електронними журналами, знову ж таки, на початку 2000-х років здебільшого, коли в Україну прийшли вперше наукометричні або бази індексування, і ми вперше мали змогу подивитися, як працює від давнішнього current content Інституту наукової інформації, як працює Web of Science, як працює Web of Knowledge, як працює Scopus, який народився трошки пізніше, набагато пізніше. І були дуже багато сподівань того, що наукометрія і бібліометрія, зокрема, допоможуть вибудовувати стратегії наукової комунікації, вибудовувати стратегії наукової роботи в цілому, матимуть змогу порівнювати галузі, нашу країну з іншими країнами, подібними країнами і так далі. Що ми міряємо, де ми є зараз, що ми міряємо і для чого? Чи це справдилося, чи ми все-таки ввели наукометрію в такий карго-культ і намагаємося міряти те, що не можна виміряти, і те, що не варто вимірювати? Дуже швидко чиновники від науки, я теж чиновник від науки, я проректор з наукової роботи, але завжди на всіх презентаціях, і в тому числі на цій конференції, в усіх виступах повторюю, що наукометрія має лише доповнювати експертну оцінку і інші засоби аналітики дослідницького впливу і досліджень в цілому. Але дуже швидко чиновники від науки ввели наукометричні і бібліометричні показники в усі можливі критерії оцінки діяльності університетів, розуміючи, що вони роблять, а часто не розуміючи, що вони роблять. І отже, ми маємо наукометричні показники серед критеріїв успіху університету в цілому в усіх рейтингах – міжнародних, зовнішніх, внутрішніх. Всі звіти МОН містять дані, університети активно звітуються, а скільки у вас Scopus, а скільки у вас Web of Science. А порівняти попередній рік і 5 років назад не дуже можна. Держатестація це робить за 5 років, але знову ж таки на підставі того, скільки у вас, яка у вас кількість, ми не можемо виміряти впливи, нас не питають про цитування, але кількість нас запитують. Причому способи дуже різні. Держзамовлення, ми маємо звітуватися, а скільки з наших науково-педагогічних працівників мають Scopus Web of Science. Нас не запитують, скільки з наших істориків мають відомі монографії чи підручники, які поширені по всій Україні або є авторами енциклопедій. Нас запитують показники по Scopus Web of Science до акредитації. Нас запитують повсякчас. Зараз я закрию зайвий слайд і я не бачу всього екрану. Таким чином ми маємо, ми звітуючись про наші показники, дуже часто міряємо середню температуру по госпіталю, включаючи морг. Що дає це МОНу, що дає це країні, чи можна на основі лише кількісних показників оцінити ефективність наукової роботи чи публікаційної активності? З ким ми порівнюємо один одного, чи галузі, чи Україну з сусідніми країнами, хоча б такими як Польща чи Угорщина і так далі? Чи нам потрібно мати рейтинги, і для чого нам потрібно мати рейтинги, крім того, що це репутаційно? О, ми потрапили в такий-то рейтинг. Рейтинги бувають
дуже дивні. Вчора я розповсюджувала порівняльний рейтинг, один із рейтингів, які побудовані начебто на вимірюванні впливу університетів, в тому числі через згадки Вікіпедію. Подивіться на Фейсбуці, цей пост набрав багато обговорень, і подивіться на впливових на університети, перелік університетів, перелік впливових людей в цих університетах. Там є і Вітас, там є і син Януковича, і яким чином, і хто будує ці рейтинги. Звичайно, ми говоримо про серйозні рейтинги, в даний випадок Times, Shanghai, QS, і рухаємося в цьому напряму, але кожен університет має подумати, для чого йому бути присутнім в цьому рейтингу. Чи це залучення абітурієнтів? Ну і багато критикують, наприклад, рейтинг Таймсу чи Шанхаю. Нобелівські лауреати, дуже добре. В 20-х роках співробітник цього університету став Нобелівським лауреатом. Як це впливає на залучення абітурієнтів сьогодні чи на якість дослідницької роботи сьогодні? Відомий приклад про Ейнштейна, якого приписали собі два університети, і два університети змагаються за те, що він є випускником, Нобелівським лауреатом, і це значно піднімає на 100 пунктів їхню присутність в міжнародних рейтингах. Багато смішного і смішних історій з цього приводу, але варто подумати, навіщо нам бути присутнім в рейтингах, за якими критеріями і які способи, власне кажучи, іншої, інакшої оцінки ефективності наукової роботи ми маємо. А нас продовжують запитувати лише штатні викладачі. А чому штатні? А чому не всі, хто афілює інституцію? Адже якщо викладач, дослідник афілює університет, в якому зроблено його дослідження, незалежно від того, на 0,1 частину ставки він працював, чи був взагалі зовнішнім сумісником, це означає, що частину свого дослідження він провів в цьому університеті і хоче його афілювати. Чому ми не можемо це собі зарахувати? Не вказані в усіх наших звітних показниках, не вказані чіткі терміни завершення збору даних. А ми з вами знаємо, що розбіжність навіть в кілька днів беремо, знімаємо інформацію з Копуса чи з Web of Science, і вона може різнитися. Індекс Гірша не може бути застиглий станом на 31 грудня може бути, але нас ніколи не запитують станом на. І тому ці показники теж плавають. Що дає загальне гірше установи? Це те, що взагалі зносить абсолютно дах, і середні гірше установи. Ну і цей дослідник має гірше 10, а цей дослідник 20. Чи дослідник 2 кращий за дослідника 1? Незалежно від галузі знань, незалежно навіть від предметної області в одній галузі знань, адже фізики-теоретики, фізики-експериментатори можуть і повинні мати різні дані, різну оцінку. Хто працює з профілями установ, про це багато говориться, говорилося, продовжує говоритися. Пані Ірина Тихонкова у всіх презентаціях на це звертає увагу, зверніть увагу. Профілі установ, як афілюють дослідники свої університети з установами і як ми відображаємося в статистиці. Чи є якісь чіткіші критерії? Чи взагалі в Міністерство освіти не варто купити би собі інсайт і сайвол і самому зайнятися або доручити незалежним наукометричним лабораторіям або центрам, хай їх буде кілька, для того, щоб не було суб'єктивності думок і можливого потенційного впливу на результати. Хай буде кілька таких лабораторій по країні, які би надавали для МОН всі необхідні результати. А так кожен звіт – це аврал кожному університеті, це місяць як мінімум роботи з підрахунку, обрахунку і ці всі кількісні показники, які підозрюю, що ніхто не перевіряє, тому що більшість перевірити неможливо, є критерієм для оцінки діяльності університету. Що дає показник, наприклад, МОНу? Кількість НПП, які мають не менше 5 публікацій в наукометричних базах, які т.д. Імпакт-фактори. 500 разів було написано, прокоментовано, покритиковано, запропоновано МОНу
роз'яснено, що Impact Factor застосовується лише для журналів в певних базах даних Web of Science Core Collection і не може бути розповсюдженим і усталеним терміном для всіх. Що дає, чи хтось працює з співавторами, перший співавтор чи 25-й співавтор в величезному ланцюжку якоїсь спільної дослідницького проєкту. Який вплив, а взагалі-то найголовніший показник, як на мене, це імпакт, це цитування. Яка цитованість ваших дослідників, які цитування, яка статей потрапила в топ 1% високоцитованих, які ніхто не працює з нормалізованими показниками, одним словом. І це призводить до того, що ось нещодавній конкурс наукових проєктів в Національний фонд досліджень, теж багато було обговорень на Фейсбуці, засвідчив про те, що наші шановні експерти мають дуже різне уявлення про наукометрію, про бібліометрію, про нормалізовані показники і можуть собі дозволити написати, наприклад, в рецензії, що у дослідника Н науковий стаж аж такий, а індекс гірше такий, а індекс гірше має перевищувати науковий стаж. Хто і яким чином це поміряв і що у людей в голові, дуже складно визнати. Далі, Таня. Отже, як ми працюємо? Зрештою, кількість публікацій зростає. Є вимоги на наукові звання, навчальні ступені, наукові ступені, на звітність МОНу. Університети стрепенулись, вимагають цього від дослідника, МОН вимагає цього від університету, тому кількість зростає. Чи стало науки більше в Україні? Ну, подивимося. Отже, кількість публікацій лише в Web of Science ось така. Дуже коротко презентація буде завантажена, можна буде повернутися. Виконані науковцями з країн, як ми працюємо, в яких галузях знань ми маємо найбільше публікацій, з якими країнами ми найбільше працюємо, яка середня кількість документів, ми на 48-му місці, процитованих документів лише менше 50%, тобто 50%, вдумайтесь, наших публікацій ніхто не цитує. Ми їх пишемо, кількість стала більша, потрібно друкуватися за всіма вимогами, але 50% публікацій є непомітними на тлі загальної науки, а наука міжнародна, наука інтернаціональна. Нормалізована цитованість у нас теж маленька. Поверніться до попереднього слайду, Тані, будь ласка, перепрошую. І високоцитованих. От, власне кажучи, де наш вплив на розвиток окремих предметних галузей науки? А він є 0,41%, тому що це топ високоцитованих, і процент міжнародної співпраці у нас досить непоганий. Ми вміємо працювати з міжнародними країнами, але на першому місці у нас серед партнерів все ще є Росія. Далі, по-моєму, на наступному слайді, ось прекрасно видно, у нас найбільший партнер – це наукові інститути Росії. І за кількістю документів, і за нормалізованими показниками. Звичайно, що увійти в міжнародне співтовариство, маючи обмеження в різній культурі академічній, маючи певні бар'єри лінгвістичні, дослідницькі і так далі, не так просто, але вже кілька десятиліть Європейський Союз активно закликає дослідників долучатися до проєктів, включатися в міжнародні дослідницькі групи, проєкти «Горизонт», проєкти Марії Складовської-Кюрі, проєкти певним чином і Вишеградського фонду, американські проєкти, і проєкти Національного інституту здоров'я американського, проєкти USAID і багато-багато інших залучають, закликають подаватися. Проєкти Жана Моне закликають подаватися на такі гранти, долучатися до міжнародної співпраці, долучатися до міжнародних проєктних груп. І багато разів повторено на всіх лекціях, на всіх презентаціях, проєкти здійснені в міжнародному партнерстві краще цитуються. Ну, от тому, що краще. Про це теж багато говорилося, в тому числі на нашому курсі. І до цього питання теж варто повернутися. Отже, грантова підтримка. Працюємо далі.
грантова підтримка в окремих дисциплінах. Ми сильні в суспільних науках, ми розуміємо, що педагогіка – наше все, політологія – наше все. Ми не дуже можемо конкурувати з, скажімо, з нанотехнологіями чи з фізикою прикладною, з ЦЕРНом, скажімо, чи з іншими фізичними лабораторіями. Але суспільні науки розвиваються найкраще. Але навіть дивіться, два слайди порівняння, підтримка, вірніше, наша презентація в світі через суспільні науки і презентація в світі через суспільні науки нашого сусіда, найближчого Польщі. Є відмінності і є над чим подумати. Далі. Ми не говоримо ніколи про кількість дослідників і співавторів, тому що це є теж дуже важливий показник з однієї статей. Є посилання на цю статтю в пані Магород про те, що варто завжди дивитися на кількість, частка статей з співавторами. І особливо у випадку, коли таких співавторів більше 50, і як впливає це на індекс гірше і так далі. Дуже коротко сьогодні, це, власне кажучи, дуже коротко, це є, скажімо, не дуже результат дослідження, але заклик подумати, останній слайд, подумати над тим, що ще раз над декларацією Дора, над Лейденським маніфестом, і ще раз я повторюю цей слайд в багатьох презентаціях. Наукометрія не є панацеєю. Я дуже хочу, щоб мене почули адміністратори від науки, не тільки бібліотечні працівники, що підвищення якості, що публікаційна активність – це лише віддзеркалення нашої якості наших досліджень, що стаття не народжується в вакуумі чи через компіляцію, а тим паче через порушення академічної доброчесності, що кожна серйозна стаття, що кожна стаття наукова – це є результат наукового дослідження або частини цього дослідження. І підвищення якості наукових досліджень буде автоматично дорівнювати, ну, майже автоматично дорівнювати підвищенню якості наукових публікацій, а отже присутності наших досліджень, наших дослідників в світовій науці. І тоді будемо мати змогу порівнювати, бенчмаркити і нашу країну, і окремі галузі з основними трендами розвитку науки в світі. Спасибі за увагу, як завжди. Я готова відповідати на питання на Фейсбуці, через інтернет, через сайт Центру наукометрії цифрової підтримки досліджень. Будь-який спосіб. І дякую за можливість такої короткої презентації і обговорення. Спасибі. Дуже дякуємо. Дуже дякуємо, пані Тетяно. Скажіть, будь ласка, шановні учасники, чи є якісь запитання? Запитання можна задавати через мікрофони, можна писати нам в чат. Поки що в нас в чаті запитань до цієї доповіді немає. Чи є якісь запитання? Якщо запитань немає, то тоді будемо дуже вдячні і будемо продовжувати рухатися далі. Це була Тетяна Ярошенко, виконувач обов'язка президента Національного університету Києво-Могилянська академія, виконавчий директор громадської організації «Елі Букр» із доповіддю «Наука України у дзеркалі наукометрії. Що нового?». Дуже дякуємо за цікаву доповідь та цікаве дослідження. Продовжуємо далі. В нас наразі буде пані Ірина Хорошок. Я бачу, що пані Ірина вже готова. Головна бібліотекарка, що відповідає за роботу із науковцями, наукма, із доповіддю «Постійний ідентифікатор ОРКІД» чи ОРСІД, досвід використання вченими Національного університету Києво-Могилянська академія. Бачу, що пані Ірина вже готова і за вами.